Одна із подій мене особливо зачепила цього тижня, попри, звісно, виступ Байдена і Зеленського під час сесії Генеральної асамблеї ООН і взаємин між Україною і Польщею. Але, як на мене, є ще одна дуже ключова подія чи стрижнева міжнародного рівня, а саме суд в Гаазі. Суд Організації Об'єднаних Націй в Гаазі, який розпочав свою роботу 18 вересня, і слухання на тому суді, це лише перший етап, триватимуть до 27 вересня. 18 вересня на тому суді були заслухані аргументи Московії, 19 вересня – аргументи від України, 20 вересня – аргументи від інших держав. Що це за суд і чому він має таке величезне значення і, як на мене, це елемент правового підложжя у нашій тріумфальній перемозі над Московією і у нашій здатності отримати репарації за те все, що нам завдала Московія. У чому суть цього суду в Гаазі? Отже, Україна і Московія є учасницями Конвенції про запобігання геноциду, першим пунктом якої є обов'язок запобігати злочинам геноциду і карати за його вчинення. Дуже цікаво, що підписантами цієї конвенції стала жертва геноциду Україна і призвідець геноциду Московія. Як тоді Московія в 1933 році чинила проти нас геноцид, так само і зараз чинить геноцид. Але хоч Московія вчинила проти нас геноцид в 1933 році, позовів до суду міжнародного з боку України не було. Було внутрішнє рішення засудити основних сімох морителів голоду України, серед яких є такий собі Каганович, Косіор, Хатаєвич, Сталін, Постишев і інші потвори. Про що йдеться тут? Тут йдеться про те, що Московія, вчинивши широкомасштабне вторгнення в Україну в лютому 2022 року, заявила, що метою вторгнення є захист людей, які протягом 8 років піддаються знущанню, геноциду зі сторони київського режиму. Тобто, виявляється, підставою до війни в Україні є геноцид українців щодо, звісно, рускоязичного населення. Чи могла спокійно Україна реагувати на ці дикі випади Російської Федерації чи топак Московії? Тобто тут діє принцип, коли злодій кричить «лапай злодія». Правда? Це блискуче передає наше українське прислів'я. Що робить Україна? Україна відразу ж на третій день вторгнення 26 лютого звертається до Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй в Гаазі зі скаргою, що Московія невірно, так вони пишуть, замість неправильно, бо вірно можна хіба когось кохати, Росія неправильно трактує Конвенцію про запобігання геноциду і використовує надмірну силу. Тобто, інакше кажучи, Московія бреше і звинувачує Україну в тому, що сама послідовно чинить. Бо саме Московія чинить геноцид, а вона звинувачує в тому Україну. Знаєте, чий це підхід? Це абсолютно сатанинський підхід. Системний впродовж усієї історії, і завжди він має однаковий вияв. Той, хто вбиває, звинувачує в вбивстві тих, які стають жертвою вбивці. Цитую, Київ має намір продемонструвати, що військова інтервенція Росії не має жодних правових підстав і ґрунтується на безпідставних звинуваченнях у геноциді. Таким чином, спір стосується тлумачення та застосування Конвенції 1948 року про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Дуже важливо, що відразу 16 березня 2022 року суд, це надзвичайно важливо, бо це цеглинка до цеглинки у нашій перемозі, суд видав наказ –
що Російська Федерація повинна негайно припинити військові операції, які вона розпочала 24 лютого 2022 року на території України. Але ж ми розуміємо, що такого масштабного злочинця може зупинити лише зброя. Хоч юридичні чинники також треба обов'язково застосовувати. Що ще надзвичайно позитивне у цьому процесі, який розпочався в Гаазі і буде тривати, я думаю, що щонайменше рік. Дуже важливо те, що взяти участь у розгляді справи вирішила, звісно, не лише Україна. Це надзвичайно важливо. А взяти участь у розгляді цієї справи вирішили ще 33 держави. І суд прийняв запити від 32 країн, на які поширена дія Конвенції про злочини геноциду 48-го року. Що це за країни? Це країни Європейської унії, звісно, що крім прекрасної Угорщини. А також Ліхтенштейн, Велика Британія, Канада, Австралія і Нова Зеландія. Отже, у чому полягає унікальність ситуації? Унікальність ситуації полягає в тому, що слухання, які, власне, розпочалися, вони будуть розглядати позов України проти Росії, суть якого полягає, що Російська Федерація вчинила злочин агресії проти суверенної держави з метою нібито врятувати російськомовне населення від геноциду. Тобто йдеться про засудження брехливої, неумотивованої, безглуздої мотивації. Цей суд чи не найбільшою мірою викриватиме брехливе нутро Російської Федерації, яка і досі має вплив на значну частину світу. Отже, спостерігаємо за тим процесом і маємо певність, що Україна без сумніву в цьому процесі допоможе. І як кажуть юристи-міжнародники, що саме перемога у цьому процесі – це буде один зі складників у домаганні від Росії абсолютно законних репарацій з боку України. Тримаємо різні фронти – фронт інформаційний, фронт юридичний, фронт мілітарний, і тільки синтез усіх тих фронтів забезпечить Україні велику перемогу над тим есхатологічним злом, яке називається Російська Федерація.